Маю велику честь сьогодні знаходитися тут. Хочу подякувати кожному, кожній з вас за вашу велику службу, за ваше життя, за те, що ви жалієте своє життя заради нашої держави. Дякую за захист незалежності нашої держави. Бережіть себе. Слава Україні! Служу українському народу. Дякую. Пане президент Владимир Шкен. Дякую за службу. Служу українському народу. Дуже дякую. Служу українському народу. Богдан Юрійович. Роман. Дякую за службу. Перечисти. Служу українському народу. Дякую. Успенского. Роман Богдана. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Служу українському народу. Дякую. На даний час противник систематично веде вогонь по позиціям батальйону та не тихо. Не тихо, постійно ведуть вогонь по нашим підрозділам, ведуть вогонь по дачним дільницям. Справа в тому, що дуже це тут, де ми знаходимося, справа в тому, що от раз, два, три, чотири, п'ять, шість кілометрів, шість-сім. Тому вогонь не прицільний, а працює то по одним будинкам, то по другим, то по правому флангу, то по лівому флангу. Хочу подякувати вашим рідним, вашим сім'ям, вашим батькам за те, що таких воїнів. Кожного з вас зробили такими героїчними. Дякую за службу. На горбу.